найяскравіша подія нашого міста – Color Fest. Прямо тут і прямо зараз сотні полтавців будуть обсипатися фарбою, усміхатися і кайфувати від життя. Ходімо з нами! Так, друзі, це Color Fest! Що сьогодні буде відбуватися? Концерт чи флешмоб? Розкажи більш детально. Зазвичай фестиваль фарб включає в себе драйвову дискотеку із діджеями і МС, викиди фарби, також буде флешмоб, патріотичний флешмоб. Всі люди на фестивалі утворять прапор і одночасно підкинуть синьо-жовті фарби. Розкажи взагалі про історію виникнення цього свята. Це традиційне індійське свято. Воно проходить в Індії на початку червня, 1, 2, 3 червня. Кожна із фарб означає побажання учаснику фестивалю. Тобто, чим більше ти обкидуєш фарбу свого сусіда, друга, тим більше він буде щасливим, багатим, бо кожен колір символізує своє. Тобто, обкидання фарбами – це принесення радості, благословення, можна так сказати, і багато-багато побажань. Я так і знав. Отак, друзі, приїжджаєш на фестиваль і вже через 5 хвилин ти весь обсипаний. Синій колір в Індії для здоров'я і благополуччя. Я дуже хочу, щоб ти наступного року, Влад, був здоровий, тебе нічого не хвилювало, тому тримай ще. Я бажаю здоров'я всім глядачам. Розкажіть, як настрій? Вам сьогодні подобається? Да. Що найбільше подобається? Цей флешмоб дуже подобається. Які очікування від сьогоднішньої події? Всі будуть дуже яркі. Дуже тут красиво і ярко. Що вам найбільше подобається? Ярко. Краски. Краски. Перше ви прийшли на це? Да. Вам подобається? Очень. Наступного року прийдете? Да.